Я справді не сподівалася отримати приз міського голови. Беру участь другий раз, другий рік уже. Це справді цікаво і фотографія – це просто моє хобі. Але в подальшому, можливо, надіюсь пов'язати з цим щось своє життя. Дарина захоплюється фотографією 3 роки. Це її перша виставка. Дівчина працює у жанрі портрету. Виставка їй подобається. Каже, це свого роду змагання між юними талантами і фотохудожниками зі стажем. Тут є роботи і моїх колег по гуртку, і взагалі наших подільських фотографів. І це завжди приємно, тому що люди різного віку конкурують в одній виставці. Мені здається, це класно. Василь Павлюк бере участь у подібному конкурсі також вперше. Каже, завдяки друзям. Це 5 світлин, в основному це фотографії нічного міста Хмельницького. Дуже хотілося передати іменно власне нічне місто, тому що вночі, як правило, люди мало спостерігають за тим, яке місто насправді. Воно виглядає як не гірше, ніж великі і провідні міста України, так само, як і столиця. Наше місто, якщо подивитися фотографію, яку я зробив самою високою точкою, воно виглядає як Голлівуд. А цій учасниці 14 років. Фотографією вона займається 4-й рік поспіль. На виставці дівчина отримала відзнаку за краще дитяче фото. Дівчинки робота – це одна з небагатьох, де вдалося спіймати погляд. А робота, там, де брат на фотографії – це, напевно, найфотогенічніша людина, яку я коли-небудь знаю, бо всі фотографії з неї виходять прекрасні. Давно відомий своїми роботами у місті фотохудожник Анатолій Іванов. Цього разу він презентував серію чорно-білих світлин про рок-фестиваль і отримав нагороду у номінації «Хмельницький фоторепортер». Я от сочеталк то відео, то фото. І, відповідно, я представив десь 10 робіт, які я ввів таку серію, що рок єднає. Мені було важливо передати не какие-то там выражения лиц или какие-то сюжеты. Мне важно было передать атмосферу. Виставка діятиме до 10 жовтня, а кому дістанеться приз глядацьких симпатій, визначить онлайн-голосування. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.